Друзі, всім привіт! Я обожнюю мариновані кабачки. Але всю консервацію, яку я приготувала ще влітку, ми з'їли восени. На жаль. Але в мене є вихід. Ось такі мариновані кабачки з додаванням кетчупу. Просто неймовірно смачно. Маринад готується швидко. Кабачок буде вже готовий за 2 годинки. Тому якщо ви так само любите маринований кабачок, як я, і не можете без нього, готуйте, смакуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Для приготування маринованих кабачків з кетчупом нам знадобиться 750 мл окропу, 40 г солі, 80 г цукру, 80 мл оцту, 50 г звичайного кетчупу, 50 грамів кетчупу чілі, кріп, лавровий лист, перець горошок, часник, 4-5 зубчиків та 1 кг кабачка або цукіні. Для цього рецепту можна використовувати як кабачок, так і цукіні. Я буду робити мікс. Кабачок треба помити та нарізати на кружечки. Хочу звернути вашу увагу на дуже важливий момент. Товщина кіл має бути приблизно 1.5 см. Не робіть їх тоненькими. Якщо кабачок тоненький, молоденький, то нарізаємо ось так. А якщо кабачок вже більш дорослий, то краще нарізати ось таким чином. Розрізаємо на 4 частинки. Середину прибираємо, бо там насіння велике. В мене, на щастя, воно тут невеличке, бо зараз кабачок весь маленький. Цю частинку прибираємо. Тобто маємо 2 способи нарізки. Ось такий для дорослого кабачка і такий для молоденького. Нарізаємо часник. Беремо 2-літрові банки та складаємо наші інгредієнти. Кріп, часник. В мене на одну банку приблизно 2-3 зубчика часничку. Лавровий листочок, перець, кабачок та цукіні. Баночки підготували, лишається зробити маринад. Маринад. Цукор, сіль. Перемішуємо, щоб сіль та цукор розчинилися. Додаємо оцт та кетчуп. Я використовую звичайний та кетчуп чілі. Пропорцію 1:1. Перемішуємо. Наш маринад готовий. Заливаємо кабачок гарячим маринадом. Готово. Ставимо банку в піалу. Маринад буде з часом трохи витікати, тому так перестрахуємося. Лишаємо кабачок в маринаді при кімнатній температурі на 2 години. За 2 години він буде готовий. Потім можна переставити в холодильник і зберігати такий кабачок тиждень або навіть 2. Я потім покажу вам, як виглядає маринований кабачок за тиждень перебування в холодильнику. В мене маринувався тиждень в холодильнику, але він хрумкий та смачний. А ось цей кабачок маринувався тільки 2 годинки, і він так само хрумкий та смачний. Буду зараз пригощати та насолоджуватися. Трошки вирішила похрумтіти вам в кадр. Дуже смачно. Але я все ж таки рекомендую вам лишити кабачок в маринаді хоча б на ніч. Або навіть на добу. Він буде набагато смачніший. Друзі, обов'язково маринуйте кабачок навіть взимку. Це дуже легко
та неймовірно смачно. А ще, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал. А якщо ви вже підписані, то не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей! Бережіть себе!